Bonjour tout le monde, bienvenue sur cette nouvelle vidéo de culture ukrainienne. Donc vous êtes en présence donc de moi-même Charles avec Irina et donc on a Oksana Slipchenko qui est avec nous de Kharkiv aujourd'hui. L'émission va être consacrée à parler un petit peu de tout ce qui est bénévolat, aide, puisque donc Oksana est membre de la Croix-Rouge, du Rotary Club, mais également de Alliance, donc différentes associations qui ont des missions d'aide pour l'Ukraine. Et donc on va commencer par une première question. Déjà, quels sont les domaines dans lesquels ces différentes associations sont impliquées pour aider l'Ukraine en ce moment? В яких сферах ти волонтер і ці асоціації Красний Крест, Альянс Клуб твій і Ротарі Клаб, в яких сферах ви допомагаєте, волонтерите, і як це відбувається? По-перше, я хочу подякувати тебе за цю гарну програму, яку ти зробила для усіх нас, для людей, які хочуть допомагати Україні. Tout d'abord, je veux remercier pour cette émission que Culture Ukrainienne a fait pour Ukraine et pour tous les Ukrainiens. Це дуже актуально для нас, і зараз волонтери усіх сфер об'єдналися. Et c'est très actuel maintenant. Et maintenant, tous les bénévoles ils sont réunis autour d'un seul objectif. Я президент міжнародної організації Альянс Доброчинність, де понад 300 добрих сердець. Це люди, які бізнесмени, актори. У нас є волонтери, лікарі і усі напрямки і діяльності, які тільки можливо, бо зараз це дуже потрібно. Je suis la présidente d'une association, de mon association Alliance Dobročinnost, c'est charity en anglais, où il y a presque tous les domaines de bénévolat. Il y a les docteurs, il y a les acteurs, il y a les artistes qui sont réunis pour faire quelque chose de bien pour les Ukrainiens. Так, і в нас дуже багато напрямків. Це, по-перше, ми допомагаємо лікарням, це допомагаємо дітям з інвалідністю, які зараз дуже потребують допомоги, бо зараз немає таких програм, дуже багато грошей йде на війну. І ми намагаємося дітей розвивати, не зважаючи на усі наші обставини, які зараз. On a beaucoup des directions sur lesquelles on est présent. On travaille avec les hôpitaux et surtout avec les enfants malades, les enfants handicapés. Maintenant, il y a beaucoup d'argent qui sont investis dans la guerre et il n'y a pas beaucoup de moyens pour aider ces enfants. Et nous essayons de intervenir à ces hôpitaux et faire quelque chose pour ces enfants. Також є напрямки для допомоги тваринам, тому що дуже багато тварин залишилися без дому, без якоїсь опеки, бо зараз війна і багато тварин залишаються на вулиці, і багато хворих, і також люди допомагають. Et encore, nous avons le parti pour aider aux animaux, parce que pendant la guerre, il y a beaucoup des animaux qui restent dehors, qui sont abandonnés, et nous intervenons aussi également pour les aider. Великий проєкт, який ми робили багато років, це допомога жінкам з раком молочної залози. Рак, який, на жаль, не лікується, але ми намагаємося продовжувати життя цих жінок, які намагаються жити повноцінно. Et il y a aussi une direction qu'on prend, c'est aider à l'aide aux femmes avec le cancer des seins. On essaye de leur peut-être pas guérir parce que si c'est pas possible, mais au moins leur donner la possibilité de vivre pleinement et de prolonger leur vie. Також ми спілкуємося з багатьма талановитими людьми, які актори, які підтримують дітей талановитих, і ми робимо для них у різних country, я хочу вже приходити на іспанську, на англійську мову, на різних странах, країнах робимо проекти для талановитих дітей, бо діти – це наше майбутнє, треба їх розвивати постійно. Aussi, on travaille avec plusieurs acteurs pour aider aux enfants talentueux, pour leur donner la possibilité de se manifester
manifester leur talent dans les différents pays, justement country, comme Oksana a dit, pour essayer de venir dans ces pays et d'impliquer leur talent. Проєктів дуже багато, і також я роторійка, і ми робимо роторійські проєкти. Дуже великі, дуже потужні. Це різноманітні проєкти. Хто в роторі, тот розуміє, що я маю на увазі, бо ми... Nous avons beaucoup de projets et également je suis rotarienne, si on peut dire comme ça. Donc à partir de le membre de club Rotary et on a beaucoup des projets aussi au sein de ce club. On s'occupe des différents projets également qui étaient cités, les directions qui étaient citées. Так, дуже багато проєктів, і ми маємо свій сайт, ми маємо свої пропозиції, і кожен, до кого цей проєкт до душі, до його серця, він може підтримати не тільки фінансово, а щось робити для того, щоб цей проєкт розвивався. Це і мистецтво, це культура, це музика, це дуже різноманітні проєкти. Et nous avons aussi notre site où les gens peuvent trouver quel projet, quand, comment ça se passe et rejoindre tel ou tel projet concernant la culture, musique, art, l'aide humanitaire. Voilà. Donc, si je comprends bien, le site dont il est question, il est à vocation de permettre à des gens, même en dehors de l'Ukraine, des étrangers, des Européens peut-être, de venir participer et aider à leur manière. Якщо я правильно розумію, ваш сайт, він дозволяє навіть тим, хто за межами України, долучитися до ваших проєктів. Так, це дуже потрібно, бо за межами України багато людей, які виїхали за кордон, і вони дуже багато допомагають і розвивають цю культуру України, наші проєкти, бо зараз дуже важко працювати в Україні, бо зараз така війна, яка не дозволяє багатим бізнесменам працювати. Це дуже problème avec ça. Bien sûr, nous avons beaucoup des Ukrainiens qui sont partis de l'Ukraine pendant cette guerre et cette situation ne permet pas souvent les businessmen, businesswomen à travailler efficacement en Ukraine. Donc, ils travaillent à distance en Europe. Il y a beaucoup des réfugiés qui sont partis de l'Ukraine et qui peuvent aider à l'Ukraine dehors de ces coordonnées de l'Ukraine en fait. Est-ce que, moi j'ai la question, est-ce que les Européens, les Français notamment, peuvent rejoindre tes projets? У мене питання, чи можуть французи доєднатися, чи європейці доєднатися до ваших проєктів? Так, вони вже доєдналися, наприклад, ти або інші жінки, які багато років в Франції, або Іспанії, або інших країнах, вони роблять свою асоціацію, вони роблять communication і якісь ярмарки, якісь заходи благодійні, і усі гроші, усі якісь програми вони направляють на Україну. Також багато людей, які виїхали, їм потрібна допомога, бо домівки і житло вони не мають зараз, бо їх розбомбили. І такі люди, як ви, дуже допомагають людям, які приїхали, бо це дуже-дуже потрібно. І моральна допомога, і допомога матеріальна – це велика допомога, що робите ви. Це круто. Це дуже важливо. Oksana explique que, bien sûr, les gens qui habitent en Europe et en France notamment peuvent toujours rejoindre ces projets en organisant des événements avec les donations, par exemple, et transférer l'aide aux associations, à les associations de Oksana, par exemple, qui travaillent directement avec l'hôpital pour les enfants ou pour les autres projets. Surtout, c'est les associations qui sont en Europe, en France, qui peuvent partager ces aides pour les Ukrainiens. Question?
Oui, une question supplémentaire. Dans les associations de bénévoles, en tout cas celles que j'ai eu l'occasion de fréquenter, il y avait évidemment une part très importante de gens qui essayent d'aider les Ukrainiens en Ukraine, mais il peut aussi y avoir des centres dont le but est d'aider justement les Ukrainiens en dehors de l'Ukraine, ceux qui sont en France, ceux qui sont en Espagne. Est-ce que ce sont également des missions que tu as l'occasion de faire au quotidien ou est-ce que vraiment tu te concentres pour l'instant que sur l'Ukraine? Питання таке, що ми співпрацюємо також з асоціацією місцевою, яка багато допомагає українцям, які вже переїхали, біженців. Чи ви сконцентровані тільки на Україні, або чи у вас є проєкти для біженців, які вже переїхали в ту чи іншу країну? Так, це дуже гарне питання, бо це найважливе питання, бо треба допомагати людям, які виїхали, які тимчасово тут перебувають. І для дітей дуже багато школ, так, розвитків, які дуже потрібні дітям, бо діти, вони потрібно адаптуватися тут. І от зараз я в Іспанії допомагаю з технікою. Наприклад, ми купуємо комп'ютери, принтери, все, що необхідно для дітей, щоб вони вчилися іспанською мовою, наприклад, англійською, іншими мовами, щоб діти розвивалися. Бо коли вони повернуться, вони ж повернуться з іншим менталітетом, вже з розвитком, і вони не будуть думати тільки про війну, будуть розвивати нашу країну ще більше. Oksana a dit que bien sûr, elle se trouve déjà, Oksana se trouve en Espagne et donc elle fait aussi les organisations, les événements en Espagne et notamment ils organisent les donations pour acheter des matériels nécessaires pour les écoles où il y a des enfants qui se trouvent en Espagne, les réfugiés, les enfants ukrainiens réfugiés, pour qu'ils puissent profiter, pour continuer à faire des études. Et quand ils vont revenir, on espère beaucoup que quand ils vont revenir en Ukraine, ils vont revenir avec une nouvelle expérience, avec une nouvelle force pour donner ça en Ukraine aussi et pour développer Ukraine. Я хочу подякувати Ірині, яку я багато років знаю, бо ми з Харкова, це, кажуть, місто залізобетон, і за те, що вона намагається розповсюджити нашу українську культуру, що вона дуже-дуже добре розмовляє українською мовою. Це дуже потрібно для нас, бо це наша культура. І що ти робиш гарні прикраси, які ти мені подарувала, і що ти зробила цю асоціацію. Це дуже важливо, і я буду доєднуватися до твоїх проєктів і чекаю тебе до нас, на наші проєкти. Oksana nous remercie pour ce qu'on fait, pour qu'on a créé cette association, qu'on l'a proposé de faire cette interview avec elle et pour qu'on propage la culture ukrainienne en France et tout ce qu'on fait pour Ukraine. Так. Дуже добре, дякую вам усім. Дякуємо тобі за те, що Merci beaucoup. поділилася з нами тим, що ти робиш, і за те, що ти робиш, тому що це дуже важливо зараз показувати європейцям, якими є українці. Je dis qu'on remercie aussi Oksana pour ce qu'elle fait et pour que sa association est fait aussi, parce que c'est très important de montrer aux Européens, aux nous Européens maintenant, qui sont les Ukrainiens et à quel point. Добре. Так, добре. À quel point. Attends. Il faut que je finisse la phrase. À quel point ils sont courageux. Merci beaucoup pour cette interview. Et... Thank you. She try cry. Добре.